Березневе ДТП ледь не зупинило життя 23-річного закарпатця. В ургентному порядку хлопця прооперували. На диво, він залишився жити, проте стан його досі важкий. Ушкоджений мозок та відсутні частини черепної коробки. Нейрохірург Юрій Чомуляк вже одного разу повернув юнака до життя. Нині проведе унікальну операцію, аби дати змогу хлопцю знову зрозуміти голос матері. Вдалося в той момент врятувати йому життя. Пройшов певний період часу і постало питання про відновлення якості цього життя. Чи він заговорить? Це моя мрія, мрія батьків пацієнта і всього колективу Діамена для того, щоб він заговорив. Ми з свого боку зробимо все для цього. Можливо, в даному випадку поставимо імплант. Основне завдання медиків – захистити мозок пацієнта. Для цього лікарі клініки «Діамед» ще кілька тижнів тому замовили для постраждалого спеціальний імплантант. 3D-зображення КТ відправили виробнику. Інженери компанії «Біомедикал Інженіринг» всього за кілька тижнів індивідуальний титановий імплантант привезли до Ужгорода. Ось це модель голови пацієнта. Ми виготовили її на 3D-принтері по індивідуальному заключенню КТ обстеження клініки «Діамед». Це все для того, аби хірург мав можливість бачити, чи відповідає модель індивідуальній формі черепа пацієнта. Сама пластина стерильно доставлена і вона чітко відповідає всім нерівностям травми хворого. Індивідуальних імплантантів в Україні не роблять, а от в Кошиці виготовляють їх вже з 2013 року. А тепер, згідно з підписаною днями угодою, Biomedical Engineering виготовлятиме такі імплантанти і для пацієнтів клініки «Діамед». Я дуже рад, що вже несколько років йде співпраця між «Діамедом» і нашими університетами і медичними учреждениями. Восточной Словакии, именно в Кошице. А это, что сегодня будет, это абсолютно уникальное, конечно, об этом будут говорить специалисты, профессор Живчак, декан факультета. Просто это мировая уровень. Імпланти створюють в Кошиці найрізноманітніші – для хребта, суглобів, щелепи. Більше 100 операцій встигли зробити медики Словаччини. Втручання проводили навіть немовлятам. Хотів би повісти, що всі люди живуть. Хвала Богу, а маємо 8 світових первенств, що ніхто на світі перед тим щось таке не робив. Якби хтось повів перед 20 роками, що інженер буде сучастю операційного тіму на столі пацієнта, так би ми повіли, що це science fiction, що це видумане. Низько то є об'єктивна нутність за те, що, видите, цей імплантат зробили інженери, а в співпраці з лікарями. Пацієнт в операційній. Поки анестезіологи вводять наркоз, лікарі готуються до операції. Лікарі відділили збережені тканини головного мозку пацієнта, імплантували пластину так, аби максимально відновити анатомічні структури, що були пошкоджені під час ДТП. Операція, кажуть, пройшла успішно. Цей імплант виконує дуже важливу захисну функцію. Це перш за все. Без цього захисту мозок пацієнта знаходиться безпосередньо під шкірою і сприймає всі перепади атмосферного тиску і, не дай Боже, якісь травматичні чинники. Ми дуже сподіваємося на це, що сама операція і встановлення імпланту стимулюватиме відновлення функції головного мозку. Хоча ці дві обставини не пов'язані напряму між собою. Імплантант такого зразку, лікарі розповідають, приживається за лічені дні. Адже навіть структура його наближена до кісткової структури пацієнта. Згодом пацієнта чекає реабілітація і варто сподіватися, що врешті хлопець стане на ноги.